Так символічно з тортиком лікарі йдуть вітати першого пацієнта, якому успішно виконали трансплантацію кісткового мозку у лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Його виписують додому. З пацієнтом в нормі, це для нього є його стабільний тиск, так що все гаразд. 57-річний Олег Рогожинський поборов складну недугу – множинну мієлому. Це онкологічне захворювання кровотворної системи, яке руйнує кістки в організмі людини. Про цей діагноз чоловік дізнався минулоріч, коли відчув незрозумілі симптоми. Похудав. Тоді аналізи здав, пожовтів на лиці. Аналізи здав, гемоглобін низький. Ну і тоді замітили, що гемоглобін низький. В мене виразкові хвороби були, може виразка відкрилася. Ну, обстеження показало, що ні. І тоді вже аж взяли аналіз кісткового мозку і там вже оприділили, що до чого. Я так і лікарку спитав, кажу, то що, вже кінець? Каже, ні, то ще не кінець, то від того є ще лік. Курси хіміотерапії пан Олег пройшов в Тернополі, звідки й родом. Проте, аби досягнути ремісії хвороби, йому була необхідна трансплантація кісткового мозку. На цю операцію він приїхав до Львова, адже почув, що тут запрацювало відповідне відділення. Це відділення є одним із найбільш необхідних і найбільш потрібних для того, щоб ми мали можливість лікувати пацієнтів гематологічних і проводити трансплантацію кісткового мозку, тому що таких відділень, таких центрів насправді в Україні є дефіцит. Тут чоловікові провели операцію, після якої він 3 тижні провів у спеціальному боксі, тобто ізольованій стерильній палаті. Найголовніше – це післятрансплантаційний супровід, який є критичним для виживання пацієнта, коли він знаходиться в тяжкій імуносупресії, його організм, його імунітет є ослаблений до мінімуму. І в цей період потрібно пацієнта тримати в спеціальному окремому ізольованому приміщенні для того, щоб запобігти будь-яким ризикам інфекційних захворювань. Для пана Олега все пройшло без ускладнень. Його захворювання зараз у стані ремісії, і уже на 21-й день він зміг повернутися до своєї сім'ї. Це вирішальний метод для життя даного пацієнта, і воно могло піти в різні сторони. Але ми отримали успішний позитивний результат. Наш пацієнт виписаний додому в задовільному стані. І ми маємо щиру надію на те, що ми зможемо допомогти дуже багатьом українцям, які страждають на гематологічні захворювання. Додамо, що на сьогоднішній день послуга трансплантації кісткового мозку для пацієнта є безкоштовною. Її повністю покриває держава. Відтак, усім, кому потрібна така допомога, може отримати її тепер і у Львові. Ірина Цвігун, «Правда тут», Львів.